Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І так, дівчатка, я з вами вітаюсь вперше, тому буду вдячна за підтримку. Отож, багато хто з вас проголосували за огляд літніх речей від бренду Ойшо, тому сьогодні у нас буде Ойшо. А також, можливо, буде інший бренд, який ще не знаю, так як я йду тільки на зйомку. Також всім велике дякую, хто підписується, хто коментує мої відео, натискає вподобайку та підтримує україномовний контент. Всім велике-велике дякую, так як це тепер дійсно-дійсно важливо. Всім приємного перегляду і зустрічаємось в примірочних. І так, я знаходжусь в примірочній бренду Ойшо. Дуже полюбляю ці примірочні, вони просторні, хороше освітлення. І ось таких примірочних мені не вистачає в бренді Massimo Dutti. Там дуже маленькі примірочні та погане освітлення, але це виключно моя думка. Отож, переходимо до цього неймовірного ляного костюму. На сайті цей костюм представлений в 12 різних відтінках, тобто кожна з вас обере свій колір. На мені сорочка 100% льон, розмір М. Вона сіла добре, меншу б, звичайно, я б не брала, більшу це вже на ваш погляд. А також на мені штани палаццо, вони на резинці. Ось ви бачите, які вони мені великі. На мені розмір L, дві бокові прорізні кишені. І скажу так, вони мені великі, вільні, але мені подобається ось ця неймовірно розслаблена посадка. І особисто я для себе менші не брала. Тому вам вирішувати, звісно, але якщо б я взяла менші, то вони були коротші на мій зріст, що вже мені не подобалося. Мені подобається, що вони максимально до підлоги. Дуже-дуже хороший костюм, 100% льон, легкий, вільний, на літній період – це те, що потрібно. Тому дійсно рекомендую придивитися і нагадаю, дівчатка, що незабаром почнуться сезонний розпродаж, який почнеться в липні, тому це хороша нагода обновити свій гардероб. І так, рухаємось далі. На мені прозора трикотажна сукня, яку ми носимо виключно на купальник. Склад тканини в неї хороший, 86% це бавовна та 14% поліестер. На мені розмір М, і в цьому розмірі вона мені максі. Тому врахуйте це, врахуйте мій зріст при замовленні. Сукня хороша, але рекомендую її тільки на морі та біля океану. І ось тут показує наступний образ, майже в стилі Кармен. Дуже мені сподобався цей образ. Показую вам, що спідниця на резинці. Вона така вільна і вона на мені в розмірі XS. Також вам показую цей неймовірно гарний купальник на одне плече з вирізом по талії, а також такими акцентними квітами, які, до речі, відстібаються, що дуже зручно. Мені дуже сподобався цей комплект. Я його бачу на десь, якщо ви проживаєте біля моря, біля океану, можна поєднувати такий купальник в місто, до прикладу, топу. Спідниця не прозора, щільний, хороший, 100% льон. На сайті вона представлена ще в білому та бежевому кольорі. І зазначу, що спідниця міді, але врахуйте мій зріст при покупці. Однозначно рекомендую і купальник, і спідницю. І так, рухаємось далі. Ось тут показую трикотажні штани, вони також на резинці. Склад тканини в них хороший, 100% бавовна і такий дуже-дуже щільний трикотаж, тому, можливо, в таких дуже теплих країнах в цих штанах буде навіть влітку жаркувато, я вам скажу. Вони на мені в розмірі L, мені подобається їх довжина, подобається, як вони сидять по ніжці, по стегнах, але по талії вони мені дуже вільні. Вони прям з мене злітали, так як там ще є резиночка, тому однозначно їх потрібно було брати менші. Але як літній варіант десь на пляжі, то дійсно можу рекомендувати, так як склад тканини в них дуже-дуже хороший. Придивіться, також тут можете більш детально ще трошки розглянути цей неймовірний купальник, який на мені в розмірі S.
Рухаємось далі. На мені неймовірно красива зелена сукня з акцентом на плечі та зону декольте. Показую, що по спинці йде резинка. Гарно підкреслена талія. Сукня А-силуету в дуже гарному зеленому кольорі. Хороший склад тканини. 52% цельон та 48% віскоза. Сукня не прозора, не світить. Бретелі, на жаль, не регулюються. Зараз я вам покажу, що я б їх все ж таки трошки підтягнула, але вони не регулюються. Сукня дуже хороша, на мені розмір S, і вона сіла прям дуже ідеально, скажімо так, на мій об'єм грудей. Тому якщо у вас груди трошки більші, то я рекомендую брати сукню більшу. І сукня міді, тому також врахуйте свій та мій зріст, але сукню 100% рекомендую. І на сайті вона представлена ще в оранжевому кольорі. І так, дівчатка, тут покажу вам ще один купальник. Не в повний зріст, але покажу. Він також асиметричний, має такий ось виріз з одного боку, а також він на одне плече. Він на мені в розмірі S, і я взяла б його в розмірі XS, так як він досить тягнеться. Виглядає він так жіночно, гарно. Звісно, це купальник не для засмаги, ви це повинні розуміти. А ось в курортних містах поєднувати з шортами або спідницями – це саме те. І так, дівчатка, тут покажу вам ще один купальник з акцентною квіткою, відкриті плечі. Купальник в клітинку Віші, такий в базових кольорах. Виглядає він гарно, але він дуже сильно мало мірить. Я взяла розмір S і, на жаль, я не змогла його одягнути. Я в нього просто не помістилася. Не знаю, добре це, погано це, але, скажу так, він мало мірить. Тому, якщо ви бачили на сайті, то знайте, що він дуже-дуже мало мірить. І так, дівчатка, тут показую шльопанці, які були на мені. Вони з джгута і з таким наче золотим напиленням. Вони досить вагомі на ніжці, вони не легкі. На мені був розмір 39 і вони були завузькі, тому я взяла б їх на розмір більший, тобто в розмірі 40. Виглядають дуже стильно за рахунок свого золотого напилення. Цікава модель, як літньо-пляжний варіант можу дійсно рекомендувати. Також показую вам таку невеличку сумочку з Рафії, такий також літній варіант на пляж, ціна її 150 злотих. І показую, що ці шлюпанці є також зі срібним напиленням, що також приємно, тому що срібне напилення також актуальне. Тут показую сорочку в смужку, це та ж модель, що я показувала, сорочка з льону зелена, тільки ця сорочка в смужку. Також мені сподобалась. І ще покажу вам базову білу сорочку з бавовни. Вона щільна, вона не прозора. Дуже така хороша тканина. Дійсно, можу рекомендувати. І всі посилання, як завжди, дівчатка, я залишу в описі під відео. Тому заходьте та переглядайте. І ось тут покажу ще досить цікавий купальник, також на одне плече. Базовий і цікавий в один і той же час. Базовий за рахунок кольору, а цікавий за рахунок ось цих прозорих вставок та за рахунок того, що він на одне плече. Тому придивіться, можу рекомендувати. І так, дівчатка, рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti і покажу вам тут декілька хороших речей. На мені ось такі бежеві пісочні штани з високою посадкою, дві бокові прорізні кишені з клапаном, а також є пасок в тон штанів. Вони на мені в розмірі 36 і вони сіли дуже-дуже ідеально по талії, тому, звичайно, я взяла б їх в розмірі 38. Склад тканини в них хороший, 64% це бавовна та 34% це льон. Тканина дуже щільна, так, вони трошки мнуться, але виглядають дуже гідно. І скажу так, якщо ви працівник офісу і перебуваєте в приміщенні з кондиціонером, то я їх можу рекомендувати в літній гардероб. Але якщо вам на кожен день для прогулянок, то вони досить щільні, тому в них буде жаркувато. Також показую вам цей топ, його довжину. Топ на мені в розмірі XS.
показую вам ще трошки ближче ось ці штани. Топ на мені в розмірі XS, сів він добре. Склад тканини у топа – це 76% льон та 24% поліамід. І ще мені дуже сильно сподобалось, як його заміксували на сайті Massimo Dutti. Рухаємось далі. Покажу ще одну річ, яку можу рекомендувати. Це спідниця міді, спідниця А-силуету, це джинсова спідниця. Склад тканини в неї хороший, 69% це бавовна та 31% це ліоцел. Вона на мені в розмірі 36, по спинці є блискавка і сіла вона по талії ідеально. Мені подобається довжина, подобається посадка. Тканина дуже-дуже щільна, тримає форму. І скажу так, у спідниць А-силуету є як свої плюси, так і свої мінуси. Спідниця А-силуету скриває, до прикладу, трошки об'ємні ніжки, об'ємні галіфе, але спідниця А-силуету сідає дуже-дуже гарно по талії, таким чином підкреслює животик, якщо він є. Тому майте собі це на увазі. Також вам показую ось ці шльопанці з натуральної шкіри, дуже зручні, і що мене здивувало, що підошва, ось тут я показую, в них не тверда, а вона згинається при ходьбі. Це я дуже обожнюю, це дуже зручно, і я їх дійсно можу рекомендувати. І ось тут дівчатка показує ці шльопанці трошки ближче. Вони були на мені в розмірі 39. І як ви могли побачити, вони такі досить малуваті. Тому я взяла б їх в розмірі 40. Це натуральна шкіра. Базовий коричневий колір для літа. Так як чорний може бути досить такий контрастний для літа. А ось коричневий – це саме те. І дуже мені сподобалось, що підошва гнеться. Тому що коли підошва не гнеться – іде така напруга на стопу. А коли вона гнеться, тоді це набагато-набагато зручніше, що мені в них і сподобалось. І так, дівчатка, рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Mango. І на мені сукня з активним таким принтом в кольорі фуксія. І огляд цієї сукні мене попрохала зробити підписниця з Інстаграму. Тому, дівчатка, майте на увазі, що якщо хочете огляд під ваш запит, то пишіть мені в дірек Інстаграму. Сукня А-силуету, сукня міді. Відрізна талія, гарно підчеркнута талія. Також вам показую ось ці мюлі вінілові, які трошки далі покажу вам більш детально. Сукня має гарно підкреслену зону декольте. Сукня на запах, що дуже добре і що мені в ній подобається, що вона на запах, так як сукні на запах підходять для більшості жінок. Також мені подобається, що сукня А-силуету, мені подобається довжина. Вона на мені в розмірі М. Вона мені вільна, але я меншу б не брала. Єдине, що мені не подобається, тобто є два моменти, які мені не подобаються. Перше, це те, що вона зі 100% поліестеру, це мені вже не подобається, тобто багато хто з жінок буде в такій сукні дуже пітніти. І інше, мені не подобається рукав реглан, тому що цей рукав, на жаль, для багатьох жінок не підходить. Він може зіпсувати вам образ, додати лишнього об'єму в зону декольте, тому сукня непогана, але є моменти, які мене не задовільняють в цій сукні. І так, дівчатка, тут приміряю, так випадково побачила ці балетки, мені вони сподобались і вирішила приміряти. Це балетки з відсилкою до люксового бренду Miu Miu, зараз покажу на екрані. Вони дуже схожі, так скажемо, зручні, гарно переливаються, така акцентна пара. Мені вони сподобались, напевно, трошки мало мірять, на мені розмір 39 і вони такі прям дуже понятні.
ніжки. Зручні, гарно виглядають, цікава модель. Придивіться, хто хотів би такі образи в стилі Міу-Міу, то можу рекомендувати. Єдине, що дівчатка рекомендую їх не поєднувати з сукнями, а поєднувати з більш простішими речами. До прикладу, брюки в чоловічому стилі, або бермуди, або, можливо, просто джинси та майка-алкоголічка, щоб їх зробити таким акцентом простого образу. І тоді це буде виглядати дійсно так трендово та в дусі 2023 року. Також ось тут вам зараз покажу ось ці вінілові босоніжки. Вони були на мені розмірі 40. Вони легкі, прості, такі базові. Коли ви не знаєте, що взути, що підібрати, просто взуваєте такі вінілові бежеві босоніжки або мюлі, і це паличка-виручалочка в літній період. Дівчатка, всім велике дякую, хто додивляється відео до кінця, всім велике дякую, хто підписується, хто коментує. Не забувайте коментувати, що вам сподобалось найбільше всього з бренду Ойшо, Масімо Дуті. Всім велике дякую за підтримку, всім па-па-па-па.